Пані Світлана – одеситка, молода мама, турбується радше не про здорожчання товарів першої необхідності, а відсутність асортименту у крамницях. Особливо це відчувається на дитячих товарах. Підвищились, наскільки, я так навіть вам не скажу. Грамів на 5, мені здається, точно все повиростало. Мені навіть не в цінах, а в асортименті більш проблема. Далеко не все є, не все можна знайти. Приходимо на інші бренди, наприклад, користувалися одними підгузками, зараз іншими, в такому плані. По цінам, звісно, щось виросло, якби, але, кажу, більше навіть мені некомфортно, що не все є до того, що звик. Але, в принципі, якісь альтернативи знаходимо. Поставки, звісно, змінилися, логістика, деякі регіони окуповані, це все зрозуміло. То якісь склади, може, там, як то кажуть, опломбовані стоять, не працюють. Відповідно, і асортимент, і цінова політика позмінювались. Пальне здорожчало в середньому на 10 гривень. Долар і євро тільки за останні кілька днів на 3-5 гривень. Люди занепокоєні, що ціни на стратегічні продукти через це зростуть ще. Хоча й розуміють, в Україні війна, але попри всі обставини побоюються, як виживатимуть у такій ситуації. Звичайно, вони дуже піднялися, і це дуже важко сказати, що ти купиш, що ти не купиш. Але ж там, де було кілограм в цьому пакетику, тепер 700 грамів, то начебто і ціна не змінилася. Їсти треба менше, особливо мені. Я нічого не можу сказати, що таке, що залишилось на тому ж самому рівні. Те, що необхідно. Крупи, мука, там, що особливо гречка. Тут ще вона так терпимо, не ті ціни, які показують кожного разу по телевізору. М'ясо, звичайно. Кажуть від того, що бензин виріс, і з цим пов'язують, що доставка і все решта. То жінка обично ходить в магазини. А бензин виріс, це понятно. Дуже. От сьогодні заправлявся по 52 літри на око. А на продукти я вам що можу сказати? Трошки виросли. Жінка там каже, що гречка подорожала там. Я думаю, якщо долар буде дорожчати, то ціни будуть підніматися. Тому що все зав'язано на долар. Так я думаю. А так подивимося, як це буде. Я думаю, війна закінчиться, все буде добре. У середньому на 10% за 3 місяці війни зросли ціни у Закарпатті, констатують у обласній військовій адміністрації. І це у нас далеко не найгірша ситуація порівняно з іншими регіонами України. Але це ще не межа. Давайте будемо реалістами. Враховуючи активні бойові дії на великій частині нашої держави, то і ворог завдає своїх атак саме на об'єкти паливомастильної галузі, то і треба також зрозуміти, що ринки надходження паливомастильних матеріалів змінюються. Якщо валова частка надходжень до 24 лютого надходила з території Російської Федерації та Республіки Білорусь, то зараз цей ринок повністю переформатовується на ринок Європи. Іван Заведняк каже, закупівельна ціна вже була вищою на ринку, тому ціни на паливно-мастильні матеріали і зростають. А це вже є похідним щодо росту цін в інших галузях, тому що логістична складова, вона є майже у кожній закладеній ціновій такій нормі. Тому треба бути відвертим, що ціни зараз будуть зростати. Але ми бачимо, що і Кабінет міністрів України, і Національний банк, вони вживають всі можливі заходи для того, щоб це якнайменше вплинуло на життєдіяльність громадян. Уряд і Національний банк вживають зараз всі можливі заходи для стабілізації економіки і наслідків для пересічних громадян. Наскільки це можливо у воєнний час? В нас в регіоні, а також Міністерство економіки активно працює також, щоб в Україну і продовжували надходити валютні прибутки. Зараз частина того зерна, яке не змогло імпортуватися в країни через порти, замовники, то зараз ми бачимо, невеликі черги сформувалися на європейських кордонах. Все-таки вкладаються нові контракти з європейськими країнами,
і економічні процеси тривають. Крім того, повним ходом іде евакуація бізнесу з гарячих точок у мирні регіони, у тому числі і в Закарпаття, аби працювати, зберегти робочі місця і підтримувати економіку країни. Тільки в Закарпатській області станом на сьогодні переїхало майже вже 170 підприємств, і з них вже 150 перереєструвалося і є нашими податковими резидентами. Єдине, що місцеві бюджети відчують надходження в зв'язку з чинним законодавством тільки вже з наступного року, коли ці надходження безпосередньо вже надійдуть на їхні податкові надходження, на їхні рахунки. Однозначно, війна, активні бойові дії вплинули і надалі впливатимуть на економічний стан країни. Але уряд зі свого боку робитиме кроки для вирівнювання ситуації, каже очільник департаменту економіки, аби система якнайменше вплинула на життєдіяльність українців. Наразі точно спрогнозувати, наскільки зростуть ціни, важко. Це залежить від підвищення вартості пального, кліматичних умов під час посівної та для врожаю, від розвитку воєнних подій.